Епіцентром бойових дій сьогодні вночі стала Луганщина. Проросійські бойовики ударили з градів та артилерії по селах Кримському та Смоляниновому. Останнє знаходиться у тилу. Окупанти випустили понад сотню реактивних снарядів. Відомо, що двох українських бійців поранено. Обстріли тривали до 4-ї ранку. Найманці вели вогонь з території школи в окупованому Кіровську і мали на меті спровокувати армійців на вогонь у відповідь, кажуть у штабі. Також сьогодні бойовики з танка били по Мар'їнці. Загалом за добу зафіксовано 80 обстрілів, 6 бійців поранено.